Тернополянин Олег Дідюк займається спелеологією понад 5 років. Досліджував печери оптимістична, озерна, гострі говди Атлантида каже, що відкритий мікрорайон, який назвали Угринським, вдалось завдяки наполегливій методичній роботі. Спелеологи побачили завал, а коли розібрали каміння, виявили тунелі. Хоч печера млинки відкрита для екскурсій і потрапити туди з інструкторами можуть усі охочі, та в Угринський район поки людей не водять. Це саме дальня західна точка печери млинки. Туди дістатися ну, звичайно нереально важко, з спалилого це потрібно 4-5 годин, якщо йти з транспортними мішками. Це надзвичайно велика відстань. Розширювати печеру стало простіше, адже з'явилася нова техніка, каже спелеолог та мандрівник Борис Гора. Чоловік організовує екскурсії в підземні лабіринти. Колись брав участь в експедиціях. Каже, що на початку 80-х років печера мала довжину 17 кілометрів. Столичні дослідники тоді вирішили, що в млинках нема перспектив, тому експедиції організовували лише місцеві ентузіасти. Появилися вже тоді перфоратори, почали тріщини розширюватися більш новим методом, то позйомка почала новим методом, простішим і зручнішим, краще це робити якісніше. За рахунок цього це все розширювалося, ну і відповідно більша перспектива відкриттів почалась. Раніше ми тільки сокирами довбали, якимись зубилими довбали, було незручно, мало ефективно, палили паяльну лампу, якось той гіпс, пробували, щоб його зробити більш таким крихким. А зараз це все тими перфоратами, ці тріщини набагато легше проходяться. Кальна гіпсова печера млинки, яка є пам'яткою природи загальнодержавного значення, стала протяжнішою, і загальна довжина підземних ходів становить понад 51 кілометр. У підземних ходах можна побачити сталектити, сталагміти, зустріти кам'яних куниць та кажанів. Взимку та влітку там стабільна температура 11 градусів тепла. Зоряна Биндес, Андрій Бодак Вісті ТТБ